Доброго вечора. В ефірі телеканалу «Київ». Програма «На часі». Я Альона Зінченко. За мить обговорюємо найважливіші політичні події України та світу. Підбивати підсумки дня будемо разом з гостем нашої студії. Це Олександр Антонюк, політичний експерт. Пане Олександр, вітаю вас. Добрий вечір. І так само запрошую шановних глядачів долучатися до нашої розмови, ставити свої питання в прямому ефірі. Можете за телефоном, який зараз бачите на своїх екранах. Вже дзвоніть, вже питайте нашого шановного гостя. Поки розпочну це робити я, пане Олександр, що ви для себе підкреслили із новин головним за сьогодні, можливо, за вихідні так само немало подій відбулося, прошу. Ну, насправді, в сьогоднішній день, в принципі, якщо брати специфіку моєї роботи в цілому, то він присвячений початку пленарного тижня. Це достатньо буде тиждень такий визначний, ну, визначний в плані, тому що буде закладений фундаментальний, один із фундаментальних законопроєктів, хоча їх 4 в базі, але закон про використання 5670, про українську мову, власне, про неї анонсував Андрій Парубів. Mm-hmm. Також відбуваються певні процеси в парламенті, це бюджетні, тобто бюджет буде достатньо непростим, він буде дуже непросто прийматися складно. З таких фундаментальних анонсуючих те, що є сподівання про те, що Україна отримає Томос десь 10 днів, плюс-мінус, кажуть. Навіть так. Ну, були такі певні повідомлення. Ну, тут загадувати наперед все-таки складно, але мені здається, що це важливе повідомлення. І якщо брати минулий тиждень, так, пане тому що вихідні... Дозвольте вас перебити, маємо питання від глядача. Доброго вечора. Доброго вечора. Слухаємо вас. У мене два таких трошки саркастичних питання, але я ж сам хотів почути вашу думку на них. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи не настав час перейменувати Київраду в зборище виконців? Це перше питання. І друге питання. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, саме дії саме пана Коболєва, це саме не є диверсією? І чому Служба безпеки України саме не займається цим питанням? Бо саме те, що півроку нема у киян води гарячі, це ще півбіди. Але як її включать, от ті всі труби, які півроку були без води, от вони всі саме почнуть рватися. І це буде такий збиток державі, це саме диверсія, нічого інше. Але ні наш пан президент, ні наш пан Гройсман, ні СБУ Гриса саме нічого не роблять. Мабуть, саме Коболєв саме свої премії їм теж трошки підкидує. Як на вашу думку? Дякую. Мені здається, дивіться, два моменти важливих. Давайте розподіляти повноваження. Тому що, коли ми апелюємо до проблеми місцевого самоврядування, це саме ви правильно зазначили Київську міську раду, так, то це не компетенція президента. Президент має дещо інше повноваження, і уряд Гройсмана, мені здається, теж. Тобто, ну, якщо ми говоримо про підтримку фінансову чи ще щось, то все-таки апелювати треба в першу чергу до міської влади, зокрема, до мера міста, відповідно, до тих депутатів, за яких ви безпосередньо голосували. Тому що зрозуміти правильно, в чому суть взагалі представницької демократії, особливо коли ми критикуємо чи апелюємо в сторону влади, то власне комунікування з депутатами, взагалі з фракціями і з місцевою владою, воно набагато простіше, ніж центральне. Як тільки ми почнемо це правильно вибудовувати, оту комунікацію, по-перше, з одної сторони, вона має бути двосторонньою, так, то тим буде легше нам наводити лад в країні, і, зокрема, ну, починаючи зі своїх населених пунктів, в яких ми проживаємо. І так, я в курсі, що, ну, в Києві дійсно ця проблема з гарячою водою, вона, в принципі, ну, це вже системна проблема, наскільки я це знаю. Ну, але в чому... Нам обіцяють, що вона має не так ще скоро має вирішитися. Давайте все ж таки залишимо це питання, поза як це не тема нашої розмови. Я вам дала змогу відповісти на дзвінок. Давайте починати з інших головних новин.
перебувають у гармонії з угорським і міжнародним правом та не суперечать будь-яким українським нормам. Так МЗС Угорщини пояснює видачу українським громадянам угорських паспортів та відповідні інструкції щодо приховування цього факту. Саме тому Угорщина не має наміру відкликати свого консула з Берегового. Водночас в українському міністерстві закордонних справ відповіли, якщо консула не відкличе Угорщина, то його вишле Україна. Не говорити, не розбиратися детально в речах, які хоч натяком можуть якимось чином порушувати цілісність України, хоча б натяком, так? Ми не можемо і не маємо права, тим паче в нашій ситуації. Отож, по-перше, ваша оцінка ситуації, що склалася, так? Між непрості, ми знаємо, між Україною та Угорщиною стосунки, тим не менше, от такий факт є, і прошу ваша точка зору стосовно цього. Ну, цю проблему треба розділяти на декілька частин. Почнемо. Перша частина, яка нас, по суті, обурила. Є докази і є підстава, в принципі, і реакція Міністерства закордонних справ. В даному випадку вона є, як на мене, своєчасною і наразі адекватною. Так? Тому що, в принципі, посадова особа, яка представляє країну, в принципі, закликала, ми можемо це трактувати по-різному, але до здійснення правопорушення громадянами України стосовно іншої країни. Тобто зараз ми не говоримо про сепаратизм як такий, ми говоримо про те, що є правопорушення. Тому що тут ми спілкувалися з різними юристами, у нас дійсно є прогалина в законодавстві, тому що подвійне громадянство, воно є недозволеним, але коли ми говоримо про заборону чи не заборону, тобто немає якихось таких от санкцій, якщо ви порушуєте те чи інше положення там, законодавства тощо. Так? І цим, зрозуміло, Угорщина якби використовує. Тобто так, це є поганий сигнал, і з одної сторони ми повинні комунікувати, і ми це робимо, я маю на увазі Міністерство закордонних справ з Угорщиною офіційною, і в даному випадку це питання ще потрібно піднімати на інших майданчиках, як проблема. На яких зараз говоримо Європарламент. Доброго вечора вам. Вітаю вас, ведуча, з початком нового робочого тижня. Дякую. Щодо конфлікту з Угорщиною, ну тут це мені нагадує, знаєте, ситуацію з батьками. Звичайно, це негатив, тому що законодавство не передбачено подвійного громадянства, але якщо ми прагнемо Європу, то там дійсно це вважається нормою. Тому мені це нагадує батьків, які говорять неодноразово, що люблять своїх дітей, але коли потрібно переодягнути підгузники чи паспорти, вони в той момент говорять, що не люблять дітей. Це перше. Друге, мене цікавить перша ваша тема, який сказав ваш шановний гість, це щодо Томасу. Питання не в тому, чи дадуть Томас чи ні. Це, звичайно, важливо. Питання в тому, чим воно далі, які наслідки. Тобто, вже говорять, що у нас приблизно в світі 300 мільйонів православних, це може розколоти навпіл. 150 мільйонів, які скажуть, що вони не підтримують надання Томаса, інші підтримують. І тому це перше. Друге, мене цікавить, як ви вважаєте, наскільки вірогідно, що от саме 14 жовтня може бути конфлікт, тому що там передбачено хід факельний представників певних політичних сил біля, якраз він буде проходити біля Почаївської лави та Лавської від. Почули вас. На жаль, не так багато часу у нас ефірного. Прошу, пане Олександре, лаконічно. Лаконічно. Стосовно Томосу, дивіться. Перший момент, не ведіться на маніпуляції, тому що не може бути між православними якогось розколу, тому що насправді православ'я ж не змінює свою ідеологію, якщо ми говоримо, так згрубше, так? Так, на цьому буде спекулювати Російська Федерація, вона це робить, вона буде спекулювати будь-на чому, Україна взагалі починає вибудовувати свою певну ідентичність. Не ми в цю війну оголошували, зрештою, і Томас оголошені не для того, щоб розколювати суспільство, а, власне, те, щоб об'єднувати це суспільство, тому що помісна церква – це, по-перше, наше суверенне право. Російська Федерація в черговий раз просто нам демонструє, тому що вона ігнорує наше право, більше цього вона використовує церкву, релігію, риторику будь-яку гуманітарну для впливу на маси. Тобто це для нас є виклик, і ми до нього повинні відноситися саме як до виклику, як до реальності, і відповідно бути готовим. Стосовно чи можливі провокації. Практика показує, якщо правильно діють на випередження правоохоронні органи,
А от так, як ми говоримо про хресну ходу, то що, то, в принципі, все може відбутися достатньо спокійно, лаконічно. Я думаю, що наше суспільство є достатньо мудре, і я не думаю, що нам вартує підписуватись на якісь стосовно там провокації. Mm-hmm. Ну, знову ж таки, залежить від того, як буде працювати спецслужби і, відповідно, правоохоронні органи, зокрема. Стосовно Угорщини, дивіться. Зараз я ж чому хотів розділити, що ми розділяємо питання на дві частини. Тому що так, я погоджуюсь, мотивація громадян, які в тому числі України, ну, в першу чергу, так, це не тільки угорська меншина, так, а це і україномовні навіть громадяни. Вони намагаються отримати дійсно паспорт країни, яка входить в Європейський Союз, для того, щоб мати більше там преференцій тощо. Так, це є правда. І це ще один виклик, на який ми повинні, ну, по-перше, офіційно влада і місцева, маю на увазі, на рівні області, так і центральна реагувати. Тобто, тому що ми можемо багато говорити про те, яка погана Угорщина. Так, ми повинні, по-перше, вже враховуючи наш досвід із Російською Федерацією, вміти вибудувати правильно і навіть мілітаризовану зону, але разом з тим, не забуваючи, що нам потрібно проводити гуманітарну і економічну політику, в тому числі і Закарпаття, щоб це не було так, як з Кримом. Тобто, наразі там люди не впевнені в Україні, і саме тому вони вчиняють. Ну, проблема в тому, що Закарпаття в цілому, воно дійсно, тобто, що ми про нього знаємо? Яка там, ну, тобто, якщо в Ужгороді є декілька великих підприємств, які створюють робочі місця, там, зокрема, Єврокар, так, наприклад, то, що ми знаємо в автомобілі Шкода. Ну, цього мало, тобто, цей регіон, він повинен розвиватися, і туризм, і фермерство, більше цього. Саме цим користується угорська сторона, звісно, коли вони просить ще не кошти. Говорити про це. Вони не те, що говорити, вони намагаються створити своєрідну, в чому, наприклад, їхня офіційна заява, наприклад, вони намагаються, по-перше, не допустити в тому, щоб в Україні відбувалися ті реінтеграційні процеси, коли ми говоримо навіть про мову. Коли ми хочемо, щоб у громадян України всіх, незалежно від того, до якої етнічної групи ти відносишся, щоб ти володів державною мовою, що тобі дозволить нормально інтегруватися, навчатися, отримувати всі гарантовані державою блага. Так? Тобто, починаючи від освіти, медицини, відповідно, і роботи. Якщо ви мови не знаєте, чи можете ви приїхати в Київ і влаштуватись на роботу? Однозначно, що ні. Тобто, давайте говорити з позиції, по-перше, демонстрацій і представництва наших законодавчої ініціативи і взагалі будь-яких підходів на зовнішньому невиправдальному плані, такому, знаєте, що ми виправдовуємося, що ми не це мали на увазі. Тобто, перше, наша законодавча ініціатива жодна не має на меті принизити будь-яку етнічну групу. Це крапка. Але громадяни України, так як і будь-де, наприклад, коли ви їдете в Польщу, в ту ж саму Угорщину, в Канаду, Штати, ви зобов'язані знати історію і мову. Це наша теж мета, і я думаю, що наша законодавча ініціатива жодним чином не порушує жодні міжнародні права. Це перший момент. Другий момент, в Закарпатській області, як і в будь-якому іншому проблемному регіоні, ми повинні розвивати гуманітарну програму. Це в плані тому, щоб наша внутрішня міграція, вона була, знаєте, більш ширшою, коли в Закарпатті теж приїжджають там з Рівненської області, з Львівської, з Київської. Ну, тобто, ну, влаштовувалися на роботу, створювали підприємство. Тоді відбувається процес асиміляції суспільства. І тоді такі ризики, про які ми з вами говоримо, про сепаратизм, будуть зведені до мінімуму. Але ж хочеться зрозуміти мотиви от такої діяльності угорської сторони. Ну, дивіться, проблема тому що неадекватного політики сусіда Росію ми маємо. Правильно. І ми про це знаємо. Якщо ми що думаємо, це що таке? Росія не підігріває окремі політичні сили в Угорщині, так. Ну, це ми будемо, ну, напевно, помилятися. Взагалі, угу. Росія, вона зараз взяла сепаратизм як інструмент в своїй геополітичній риториці. От ми це можемо бачити і, наприклад, і в Греції, наприклад, ми це можемо бачити. Ну, Брексіт, це теж було не без їхньої участі. Так, вони використовують ті чи інші технології, підпитуючи навіть політиків, популістів, зокрема, національного штибу такого, так, і воно в результаті дає оцей свій ефект. Так, сепаратизм, це сьогодні така починає робитись така своєрідна глобальна проблема. Ну, а що, це присяга на вірність іншій державі, це що? Ну, це називається, ну, дивіться, це є певний ритуал, ну, будемо називати протокол, частина для того, щоб ви отримували, ну, ви коли і отримуєте громадянство іншої країни, ви так чи інакше даєте певну якусь присягу. Тобто так, і цей ритуал, він відбувається. В даному випадку
те, що є в нас факт порушення українського законодавства офіційними особами Угорщини, це є факт, який вже не потребує нам доведення. Тобто це те, що ми повинні сьогодні, і ми це робимо, ми представляємо це сьогодні, по-перше, угорській стороні, це та проблема, яку ми повинні узгоджувати і використовуючи те ж саме Європарламент, ставити це на порядок денний. Тому що в даному випадку, ще раз говорю, не в тому, що ми не відповідаємо, ми ж поки що ще не в Євросоюзі, так? Але ми бачимо з боку угорської сторони шантаж, і, очевидно, Європейський Союз, з боку Європейського Союзу, до Угорщини має бути попередження і відповідні якісь додаткові санкції. Давайте ще до деталей. Я вас попрошу розтлумачити нам пояснення МЗС Угорщини. Дії консула в Береговому перебувають у гармонії з угорським і міжнародним правом та не суперечать будь-яким українським нормам. З правової точки зору все дійсно так чисто? Ні. Ні, це заява є політична, тому що перший момент, якщо в нас в Конституції не передбачене подвійне громадянство, це означає, що воно вже діє угорської сторони, є заперечує. І в даному випадку продовження позиції Угорщини в даному випадку може спровокувати нас до певного рішення, коли ми просто заблокуємо роботу їхнього консульства і представництва. Про наслідки трохи згодом питання від глядача. Доброго вечора. Здравствуйте. Два коротких вопроса. Во-первых, конфликт сегодня на заседании Рады между Юлией Тимошенко и Артуром Герасимовым. Что это может означать? Неужели Герасимов, как представитель Петра Порошенко, не уважает женщин, потому что он вел себя как негодяй? Это первое. Второе. Сегодняшнее заявление министра иностранных дел Британии Хана, который сравнил Европейский Союз нынешний с Советским Союзом из-за политики, которую проводит именно ЕС. Прошу вас. Дякую за дзвінок. Давайте тоді робити відводку від нашої розмови. Коротенько, лаконічно, пане Олександре, якщо можна. Стосовно суперечки, давайте так. Це не є конфлікт, це є конкуренція між двома політичними силами. Партія «Батьківщина» і, відповідно, партія «Блоку Петра Порошенка» фракція. Так? Я не можу сказати, що Артур Герасимов себе поводить там, як негідник чи ще щось. Тобто, межі якоїсь не було досягнуто, скажімо, перед червоної лінії не приткнула, але в даному випадку, давайте так, і Юлія Володимирівна собі теж дозволяє робити певні вислови, і вислови в сторону і президента, і своїх відповідно опонентів. Тому що ми можемо фіксувати? На превеликий жаль, ми маємо не таку високу культуру політичного спілкування в публічності. І це, зокрема, не тільки Юлія Володимирович і Артур Герасимов. Це в переважній більшості практично всі популярні наші політичні лідери. Так? На жаль, маємо те, що маємо, і політики, вони себе ведуть рівно настільки, наскільки ми, як електорат, їм це дозволяємо. Так, повертаємось до Угорщини. Знову ж таки, дивіться, от правники кажуть, що в Україні насправді ж не заборонене подвійне громадянство. Визнається лише українське, втім не забороненим є мати кілька паспортів одразу, чим дуже добре користуються, зокрема, і чиновники. Я, власне, про це і сказав. Чому досі немає такої різкої заборони проти цього? Поясніть. Ви знаєте, дивіться, насправді дійсно є правда така. Світ глобалізується. І в даному випадку, коли ми хочемо щось заборонити, ми відповідно повинні, що таке заборона? Це обмеження в правах і свободах. Якщо ми декларуємо, що ми йдемо в глобальний світ, відповідно, ми повинні десь грати по їхніх правилах. Тому що я для себе дійсно розділяю територіальну цілісність і державні інтереси, і права і свободи громадян в даному випадку. І коли ми визначали, допустимо, чому, що таке заборона? Якщо заборона, дві причини є. Тому що в нашому політичному істеблішменту така правда, я думаю, що це не секрет, велика кількість навіть тих же самих народних депутатів мають різні паспорти різних країн. Тобто воно є не публічно. Тобто заборона, вона передбачає якісь санкції. Якщо таких санкцій немає, відповідно, вже, знаєте, прецедент створений. І чи заборона, наприклад, от ми ввели законодавчу заборону, чи може держава, спираючись на закон, виконати повноцінно це законодавство. І очевидно, що вже ні. Тому, відповідно, ми повинні ті реалії сьогодні сприймати як певний виклик і намагатися максимально інтегруватися в певне міжнародне право, так? Але з тим, щоб, знов ж таки, не дати можливість розколоти сепаратизм, хвилю сепаратизму і ті виклики, які можуть перед нами стати. Якщо ми переживаємо, наприклад, з боку Угорщини, що може бути там якась
анексія, умовно називаємо так, чи там експансія, значить, відповідно, ми повинні там, ну, умовно там, засновувати і відкривати нові військові частини, так, де будуть люди проходити, ну, наприклад, військовослужбовці свою службу, тренуватись, навчатись тощо, відповідно, тобто ми прикордонну свою зону починаємо таким чином підсилювати. Просто розумієте, Угорщина цим апелює фактом, що в Україні ж не заборонено подвійне громадянство. В чому проблема? Я ж пояснюю, воно не заборонено, тому що ви посадити людину чи арештувати, ви її не зможете. От і все. Давайте перейдемо. Питання в іншому, чи можемо ми цих людей, по-перше, у нас немає бази даних, скільки населення є. Я просто говорю про виклики, і для мене просто умовно, ми завтра приймемо законодавство, яке забороняє, і умовно, наприклад, людину позбавляє її там права голосу, чи якихось там її громадянських прав. Це знову ж таки, це складний конституційний процес, і в Верховній Раді, по-перше, не буде такої кількості голосів, і мені здається, що з боку суспільства громадянського, це буде не сприйнято. Дивіться, давайте повернемося ще трошки до наслідків, тому що угорська сторона не збирається відкликати свого консула. Ми мусимо, пан Клімкін каже про те, що ми мусимо, значить, самі його відсилати. Так, ми його можемо екстрадувати, так. Так. І скажіть, будь ласка, хтось говорить про те, що треба посилювати дипломатичний тиск, хтось каже, цього зараз робити не можна, обрізати так конкретно не можна. Дивіться, що робити в цій ситуації? Перший момент. В будь-яких випадках ми повинні наших навіть західних партнерів і друзів, можливо, і не зовсім друзів, але партнерів, сусідів поважати українське законодавство. З боку, якщо, наприклад, нам доведеться екстрадувати, так як свій час Великобританії західний світ висилав російських дипломатів, якщо ми це зробимо показово стосовно угорської сторони. Так, ми можемо отримати дзеркальну відповідь, але це, знову ж таки, підніме хвилю і на порядок денний нас виведе, ну, принаймні, цю дискусію на західному світі, тому що це дійсно дипломатичний скандал, це дипломатичний конфлікт. Але краще такі проблеми вирішувати через дипломатів, в тому числі через конфлікт, чим, перепрошую, військовими якимись такими варіантами. Ну, для нас, є, якщо Угорщина і далі буде продовжувати свої таку політику, а в даному випадку висилаючи чи представляючи ноту протесту, наприклад, так, з боку Міністерства закордонних справ по відношенню до угорської сторони, ми повинні вже тоді декларувати, які ми бачимо запобіжники для того, щоб контролювати оцей процес. Можливо, там має бути наш представник чи ще щось, можливо, якесь єдине вікно. Ну, тобто, тут вже має бути пошук консенсусу, яким чином ми маємо здійснювати контроль за тим, що угорська сторона не буде продовжувати порушувати українське законодавство. Якщо Угорщина, знову ж таки, це моя позиція, буде далі декларувати, що вони не збираються змінювати політику, це очевидно, ми повинні зараз, в даному випадку, блокувати їхнє офіційне це консульство і просто-напросто не давати їм можливості здійснювати цю діяльність. Почули, ну будемо спостерігати. Хоча сподіваюся, що до цього не дійде. Рухаємося далі. В столичному метро з'явилася реклама із зображенням директора Національного антикорупційного бюро Артема Ситника, в якій він обіцяє викрити топ-корупціонерів. Крім того, в рекламі міститься анонс засідання Комітету Верховної Ради з питань запобігання та протидії корупції 3 жовтня о 15 годині. Одразу цитую відповідь представників НАБУ. Не знаємо, хто той добродій, що сплатив гроші за зовнішню рекламу в метро та на радіо, але офіційно заявляємо, що бюро не має до цього відношення. То як це розуміти? Це дійсно реклама чи це все ж таки дискредитація антикорупційного органу? Як це ви бачите? Для мене це реклама, однозначно. Навіть якщо це реклама, це спосіб привернути увагу, і рекламна кампанія, вона досягнула свою мету. Ми з вами в ефірі про це обговорюємо, і це обговорюється не тільки на телекомпанії Київ, це практично обговорюється на всіх національних телеканалах і регіональних також. Відповідно, розділяю знову ж таки, офіційна позиція НАБУ, очевидно, є правдивою, тому що я припускаю, що НАБУ як орган, ще раз наголошую, як орган, дійсно не здійснювала замовлення компанії, не проводила жодних проплат, це легко доводиться. Тоді кому це було видно? Але питання стосовно Ситника, отут в мене є запитання. Тому що, скоріш за все, я припускаю, що це може бути його приватна ініціатива. Ага. Це мої припущення, і я скажу чому.
Перший момент. На що я звернув увагу? На те, що ця реклама є з певним порушенням, оскільки на постерах немає вихідних номерів. Тобто це, якщо б це проводилося на бікбордах, можна було б списати на хуліганські дії. Другий важливий момент. В метрополітені стихійного розміщення реклами, особливо на офіційних носіях рекламних, здійснювати неможливо. Тобто є фірма, наприклад, так, ну, підрядник, яка здійснює офіційні надання рекламних послуг в метрополітені. Тобто є договори. І це вираховується дуже просто. Тобто, даючи запити, наприклад, правоохоронними органами, хто є замовником цієї компанії. Я, наскільки мені відомо, компанія, яка займається розміщенням, коментарів офіційно не надає. Значить, відповідно, мало би бути, якщо це дискредитація, це є позиція особисто Ситника, а його позиції особисто я не чув, як би він би мав би діяти? Він ж правник, і, напевно, він не буде заперечувати моєї тези. Наприклад, якщо моє розміщення, от я їду в метро і бачу своє зображення на метро. Що я роблю? Я починаю цікавитись, хто використовує моє зображення без мого дозволу. Особливо в публічних місцях, особливо офіційно. Відповідно, якщо компанія, яка розуміє, не дає, я звертаюся куди? В правоохоронні органи. Якщо поліція відкриває по цьому провадження. І, ну, знаєте, тобто є достатньо правових механізмів знайти справжнього замовника. Якщо з боку Ситника таких дій немає, а він правник, я ще раз наголошую. Mm-hmm. Тобто, таку тонкість він знає. В мене, відповідно, складається враження і мої припущення, що за цією компанією може знаходитись саме він. Тому що навіть чорний піар, будь-який вам політехнолог скаже, що все хороший піар, крім некролога. Почули вас. Дякую за вашу оцінку. Я нагадаю, що в нашій студії був Олександр Антонюк, політичний експерт. Це була програма «На часі». Я Альона Зінченко. Бережіть себе та своїх близьких. Це дуже важливо.